Слава Україні! Дивує, що росіяни сподіваються на те, що нас, українців, в різних регіонах нашої держави ще можна залякати масованими терористичними атаками або перспективою без електроенергії та тепла зустрічати Новий рік. Великі святкування у нас, українців, по-перше, будуть уже після перемоги та здобуття миру. А й залякати нас вам, паскуди, не вдасться. Навпаки, робите нас злішими, більше ненависті, але холодної, розрахункової ненависті, коли ми знаємо, що і як робити із ворогом, і що робити нам на перспективу. Так само, як дивлячись на нашу незламність і непохитність, нам будуть давати ще більше засобів протиповітряної та протиракетної оборони. Нам будуть давати ще більше зброї для того, щоб Україна та весь цивілізований світ просто перемогли. Ви нікчемні, росіяни, тому я не буду зараз вам про щось говорити. Просто нагадаю вам лише день сьогоднішній, коли ви, власне, атакували всю нашу державу, а над Одещиною і Одесою 21 ракету вашу знищили. Над Херсонщиною, над Миколаївщиною, над Київщиною, над іншими регіонами. Ви намагаєтесь кинути нас у темряву. І на цьому фоні ви ліпите з лайна якихось кроликів, двохметрових, з натурального лайна, або збиваєте, це лише про день сьогоднішній, власні винищувачі, або ваші бункерні діди, яким ще недовго залишилося на цьому світі, максимально, що сидять у бункері і встають з-за столу, щоб запустити у велике плавання ракетоносії, нові ракетоносії, серед яких один підводний. Чи будуть вони ходити морями, океанами, це ще питання. Ви мрієте нас вбити. Ховаєтесь у бункері. Але першими помрете ви. І Путін, і Шойгу, і всі ті, хто кинув Росію у безодню. Але це ваша історія. Ваша історія. Єдине, що ціна нашої перемоги, звичайно, дуже висока. Але ми про це будемо пам'ятати. Так, ще про день сьогоднішній, до речі, ваша Курська Народна Республіка знову обстрілює Брянську, Білгородську Народні Республіки, а потім навпаки у вас замерзають міста. У вас, що у вас? У вас лайно. І ви дно. А Путін? Самі знаєте хто. А ми переможемо. Дякую одеситам за витримку. Дякую усім українцям за те, що мужньо бороните нашу державу. Тому що всі ми поруч. І ракетні атаки. Звичайно, загроза висока. Звичайно, ще будуть. Але ми переможемо, і ви це знаєте. Не гірше, ніж я. І наостанок, ще згадаю. Є такий, можливо, бородатий анекдот, але я його розкажу. Заходить якось москаль до бару і каже: «Дайте мені, як завжди». І в підсумку, як завжди, отримав звіздюлей. Тримаємо стрій та разом до перемоги. Ворогові ласкаво просимо до пекла. І давайте посміхнемося, бо це наша витримка і наш фірмовий з вами знак. Побачимось.